протягом останнього тижня ми поставили все необхідне обладнання і техніку, яку хлопці, які безпосередньо там під кулями знаходяться, просили, і вони її отримали. Третє, що стосується допомоги тим людям, які захищають долю країни. Ми сьогодні видали 9 квартир. 4 квартири – це внутрішнім військам і Національній гвардії, а 5 квартир – це сім'ям загиблих, тих, які поклали своє життя, і ці сім'ї залишились без годувальників, але не залишились без підтримки держави. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні протокольно доручили всім головам обласних державних адміністрацій, значить, мені персонально доповісти, де у нас є сім'ї загиблих, забезпечити всіх житлом. Так само забезпечити, як забезпечила Вінниця. І я окремо хочу подякувати Володимиру Борисовичу Гройсману, не тільки як віце-прем'єру, а як вінничанину, який протягом тижня взявся і зробив. У всіх є можливості. І я буду питати з кожного голови адміністрації, щоб ті люди, які поклали своє життя, і їхні сім'ї були забезпечені. Також ми сьогодні були на заводі «Форд». Це ключовий завод, який виготовляє озброєння і стрілецьку зброю. І я звертаюся до Міністерства фінансів. У нас є 25 мільярдів гривень державних гарантій. Прошу з цих 25 мільярдів, вони просять невелику допомогу, і причому не прямі фінансування, а кредит, вони готові його повернути. У них 80% це зовнішнього ринку в тому числі є. Тому в розмірі 100 мільйонів гривень видати державну гарантію і забезпечити дане підприємство кредитом для збільшення обсягів виробництва і для переоснащення української армії, українських збройних сил. Керівник заводу чекає на ваш дзвінок. З керівниками відповідних комерційних банків проведіть розмову.